Подробности UA and Ирена Карпа представляют. Серія 8. Вишиватники. Зібрався однажды главный орган духовности Великой Украины – Державна комиссия з моралі. Знаете таку? Ну, як не знаете? Ви що, не слідкуєте, на що йдуть ваші податки? Та от, призвали великі жреці Верховного Бога свого, Поплавського, і давай думу думати, що би тут таке заборонити чи ввести, щоб показати свою нетленну нужність для народу і послідуючих поколінь. Точно, прийшло вдруг прозріння. Надо создати іменно такого чоловіка, щоб увесь широкий мір считав нас нацією понятною, халіновою, чароварною і високоморальною. За***ись, одобрив Бог Поплавський. І за***лось. Ну і заодно так можна було осуществити мечту главного морального жерця, пропіарити його тайну любов, русський рок. Бо ж як іще, як не крутячи по государственному радіо у крошлакі мені заплаканої України, ето зділить. Скликали вони всіх правильних, хто в неділю до церкви рано ходив, а після обіду спішив караоке співати привокзальною. І сказали, теперіка ви будете уберменшами, чи то по-нашому вишиватниками. Плодіться і розмножуйтесь. Тест на профпригодність вишиватника був дуже прост. Не треба було ходити там по тонкій смереці над прірвою чи стрибати через огонь. У вишиватники брали рівно тих, хто при повідомленні «У сусіда хата горить!» щиро кричав «Ура!» Наявність же карманної жаби почти прирівнювалася до віртуозного вміння лицемірити. Но то вже зовсім вишиватники-мажори. А то ви вже фані, пані Зошу, як ваше здоровлячко? То коли ти вже здохнеш, стара курва? Вишиватні жінки взагалі відлічалися неабиякою прилічністю. Ми, галичанки, можемо ходити без трусиків, але без рукавичок – ніколи. Вишиватники були люди завзяті. Спокон віків вони воювали з жидами, неграми, москалями і пір***цями за чистоту нації. Паралельно ж вони влаштовували своїх діточок золотеньких і кумів дорогеньких куди тільки мож. Бо майдани майданами, а інститут кумівства ніхто не відміняв. Європа вона що? Європа то так, для довірчивих лохів. Хай там собі ото стоять за якісь абстрактні цінності, а вишиватник жизнь прожив і зна, що треба делать, аби сусіди косо не дивилися. Бабі цвіти, дітям морожено, кесарю кесареве, податківцю на лапу, преподу в зачоточку, гаїшнику теж або по старінки башлянути, ну або просто бухому за рулем на даїшника наїхати, заготувавши нітленну аксіому. А що, ви Євромайданщі миле, тепер попросиналися, суки, да? А взагалі вишиватники народ зговорчивий, і з ватниками в них цілком добросусідські відносини. На камеру проти недобросовісної нової власті помітінгувати – святе діло. Економічно вигідне. Спросіть оно у Діми Кісільова. Грибучи у дві руки, ноги і сраку бюджетні бабки, вишиватник, згідно кодексу свого, должен ненавидіть усіх людей при баблі – олігархів, бізнесменів і богему. Шо-шо, продав машину, кажеш? Скільки-скільки там пожертвував на авто? Да, конечно, та п'ято все, комсомолець він бувший, точно, та ще й по-кацапськи говорить. Думає, там кров невинних патріотів можеш так змити з рук, і Васюка і Стуса тим баблом не воскресиш. Тьфу, падлюка, ще й до церкви не ходить. Щоб вони не ділали, головне вчасно вишиваною сорочкою прикритися от таракану в щурів порчі з глаза. А патріотизм що, по-другому ж не ізмірять? Ну хіба ще поорать, за що Майдан стояв, за що погибла Небесна Сотня, засовуючи свою жирну жопу в тепленькі крісельця хорошої посади. Пиздять і пиздять, пиздять і пиздять. Ну такий голос простого народа вишиватники називали завістю і недовір'ям до качественних перемін. Їм, богоностям, лучше видно. І збрані вони, якщо що. Бо на самом ділі ж і Галілея, откуда произошов Христос, це сучасна Галичина. Не вірите? Спитайтеся в орлиці Фаріон. Продовження слідує или to be continued.